Релакс із вудкою у колі рідних та однодумців. Так волонтери запропонували демобілізованим бійцям та їхнім родичам провести свої вихідні. Вояки такою ініціативою залишились задоволені. Тим паче, що багато хто з них до буремних подій на сході захоплювався риболовлею. Вже давно по госпіталям, по больницям валявся. Зараз от позвонили, пригласили на рибалку. Тим більше я рибак. Вони ж побачили в сітях, що я там з рибами стою. Вот, позвонили, говорят, приезжай, день рыбака, соберутся там. Однополчане, рыбку половить, отдохнуть, почему бы и нет. Только за, только положительные эмоции, классно. Побольше бы таких выездов было, потому что, ну, как бы, тем более, вот мне, что в закрытом помещении, в протезном заводе, на стационаре, это, конечно, расслабляет и отвлекает как-то. Ну, в общем, здорово, мне понравилось. Да и пацанам тоже, которые здесь отсюда. Активісти рибальської сотні разом зі спілкою рибалок України вигадали незвичайну, але дієву програму реабілітації для бійців АТО, які нині проходять курс лікування у шпиталях та лікарнях міста. Суть этого проекта в том, чтобы привозить ребят, которые проходят реабилитацию, участники АТО проходят реабилитацию в госпиталях и в санаториях Украины, привозить их на рыбалку, для того, чтобы они отдыхали в течение дня на локации, чтобы они контактировали с природой, получали позитивные эмоции. І, в общем, і чувствовали, що вони кому-то нужны. Близько сотні бійців та членів їхніх сімей недільний день провели з вудкою в руках біля водоймища на свіжому повітрі. Рибальський фестиваль волонтери організували та провели за підтримки благодійного фонду Бориса Філатова. Вода, сонце, рябь на водній гладі, камиші. Ну, лучшей реабилитации невозможно придумать даже здоровому человеку. А человеку, который имеет психологическую травму, это... Я думаю, що йому допоможе встановитися і приступити нормально, влитися потім в звичайну мирну життя. Катя та Поліна – одні з наймолодших волонтерів. Дівчата з зими допомагають бійцям у шпиталях. І сьогодні вони теж долучилися до рибацького фесту. Рибу ловили вперше. І хоча виходило не все, залишилися задоволеними. Сьогодні ми повезли бійців на рибалку і ловимо дуже вкусну рибу. Вы сами уже пытались рыбачить? Да. Да. Ну и как, получилось? Понравилось? Не совсем. Понравилось. Наступний рибальський реабілітаційний фестиваль у Дніпропетровську планують провести 26 липня. У ньому разом з бійцями АТО вудку в руки візьме і народний депутат України Борис Філатов. Марія Козлова, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.